Лайв-студія на сьомому телеканалі продовжується. Для вас працює Ольга Голодова. Вітаю. За перші півроку українського ринку землі продано на понад 5 мільярдів гривень. Кількість угод купівлі-продажу сягнула майже 19,5 тисяч. Такі дані повідомила прес-служба Київської школи економіки. Ця тема в ефірі далі. Про ринок землі буду говорити з моїми гостями в студії. Володимир Слідзюк, правозахисник. Добрий вечір. Володимир Кошельник, зернотрейдер. Вітаю вас. Добрий вечір. І Олександр Орлов, секретар Таїровської селищної ради. Вітаю вас. Дякую, що ви всі сьогодні тут. І до нашого ефіру за декілька хвилин долучиться ще одна спікерка. Вона скаже свою думку щодо ціни на землю, яка вже зростає. І останні дані вже на 200% зросла ціна на землю. І так, ринок землі розростається. За даними Київської школи економіки, в грудні, порівнюючи з листопадом, обсяги ринку землі зросли на 30% і за кількістю транзакцій, і за площею землі в обігу. Про що для вас говорить така тенденція? Будь ласка. Про що говориш? В принципі, ринок розвивається правильним шляхом, йде торгівля, аграрії закривають ті можливості, ті питання, які надала їм держава, можливості купувати ділянки. Ну, і як ми тут неодноразово в студії говорили, все-таки закон дозволяє купувати цю землю тим аграріям в більшості випадків, які її орендують. Тому я вважаю, що ці... Це чесно. Нема питань, чесно. Я вважаю, що ці угоди – це, в принципі, внутрішні угоди між орендодавцями і орендарями, які орендодавці, там, люди, які вирішили, в принципі, вийти з ділянок, продати їх, то, в принципі, вони їх продають своїм орендарям. Володимире, чи законодавчо були ми готові раніше впровадити цей ринок землі? Чому ось останні лише півроку, так, за незалежності? Ну, власне, законодавчо раніше це було багато в чому питання великою мірою політичне, оскільки постійно продовжувався мораторій, і, власне, кожен раз, коли доходили розмови до того, щоб все-таки зняти мораторій і ринок землі запровадити, до цього не відбувалося. Тому тут питання навіть не стільки законодавче, скільки політичне. Коли була би політична воля, то законодавство зробити під це політичне рішення, звичайно, прийняти законодавство, звичайно, можна. Ну, власне кажучи, дійшли ми до цього питання на 30-й рік незалежності. В липні місяці дозволили, зрештою, продавати землі сільськогосподарського призначення. І, звичайно, першим часом, як ми неодноразово з вами в студії говорили, була обережність, оскільки люди ще не розуміли, як це на практиці буде відбуватися. Мало того, не тільки не розуміли люди, власне кажучи, і нотаріуси, які були там покликані ці речі нотаріально посвідчувати, вони тривалий час не знали, що з цим робити, бо не було таких роз'яснень перші там кілька місяців. І, власне кажучи, знову ж таки, як ми неодноразово наголошували, з часом кількість угод тільки зростала по мірі того, як людям стало зрозуміло, як працює зараз ринок цієї землі. Тому, на мою думку, це цілком природній процес, і зростання ціни зараз, воно, на мій погляд, і далі буде продовжуватись, і кількість угод з купівлі-продажу земельних ділянок збільшуватиметься. Олександре, чи задоволені ви темпами? І цікаво дуже, що в Таїровській громаді відбувається? Ну, знаєте, я от послухав своїх колег, хто раніше. Ну, я от однозначно сказати не можу. І от чому? Перше, ну, во-первых, з одної сторони, я підтримую продажу на ринкових умовах, коли-то я був главою адміністрації, і от наступивший мораторій дуже сильно врізав нам такую статью, как бюджет развития. И она получалась с продажи земель, и когда объявили мораторий, мы просто... А что такое бюджет развития? Это детские садики, школы и так далее. То есть вот это социальное, будем говорить, напряжение, которое возникло после этого. Мы выходили разными способами, выходили из него. Но тем не менее, это сильно, так сказать, нас, значит, как вот... руководителей на местах очень ограничивало. Второй вопрос, что даже этот мораторий, он не остановил продажу земли, потому что была скрытая продажа путем приватизации. И если посмотреть не только на Таировский сельский совет, а на другие сельские советы, уже мало осталось земли, которую можно использовать и так далее. Она так поделена, если взять кадастровую карту, там
желтым цветом все так обрисовано, что практически... Это желтый цвет в приватизации. Да, так? Что это скрытая продажа за все вот эти годы, которая перешла в частные руки и используется, ну, может быть, не, иногда не совсем по предназначению. И прежде всего, если, допустим, вот одна из статей недополучения в бюджет вот, Таировской громады, а это, я думаю, все громады остальные, это так называемые сельхозпаи, которые люди уклоняются, и налоговая практически не обращает внимания на взыскание. У нас нет рычагов задействовать их для налогообложения. Правда, последнее там совещание, которое с налоговиками проводили, вроде бы есть какое-то движение в этом плане, значит, для того, чтобы мы стронули этот процесс. То есть, с одной стороны, это может положительный вопрос. С другой стороны, понимаете, когда мы продаем, будем так говорить, в очень бедной стране и в очень бедных условиях мы продаем последние активы, меня это настораживает. То есть, без того, чтобы запустить различные механизмы, другие инвестирования, использование земель сельхозназначения и так далее, мы как бы вот этот актив, который ну, еще у нас остался, с промышленными предприятиями, мы не можем их продать, потому что они никому, по сути, не нужны в этих условиях. Ну, Одесский припортовый завод – это там хороший пример к этому. Продавать землю без вот, экономических условий, без создания действительно для аграриев, будем так говорить, условий для эксплуатации ее, и, значит, ну, наверное, не совсем правильно. То есть мы как-то берем, подходим к этому однобоку. Ну, вот вы 5 миллиардов гривен – это много или мало? Это ерунда. Да. У нас внешний долг, там, сколько там, 600, там, уже под 60 миллиардов долларов, по-моему, там выходит. У нас, понимаете, вот это, я не могу сказать, много это или мало. Скорее всего, это мало. Почему? Потому что это такой ресурс, тем более мы знаем, он какой. И еще раз говорю, на мой взгляд, вот без отлаживания вот других механизмов, относительное, потому что вот мы знаем, допустим, в Таировской громаде, если мы будем продавать землю частным лицам, цена за сотку доходит от 6 до 8 тысяч долларов. То есть сравнить с продажей на аукционе – это ничего. То есть имеем вот такую скрытую угрозу объединения вот этих участков при выкупе в более там у людей, которые имеются капиталы, и потом увод сельхозземель в другую, так сказать, плоскость. Законодательство сейчас это предусматривает, понимаете, да? Поступовый початок. Да, то есть многие такие процессы, которые они могут влиять негативно. Вот как я приводил пример выше о скрытой продаже. Обошли же этот вопрос, обошли. Поэтому, и законно. Да, поэтому я бы вот, знаете, у меня двойственное чувство. С одной стороны, я как человек, который был связан с этим, и я понимаю, что это надо делать. Нормальный, прозрачный рынок земли – это правильно. С другой стороны, способ, как мы, вот, к сожалению, наша история учит, она происходит не совсем, будем так говорить, прозрачно и не совсем интересно, как мы хотели бы от этого ожидать. Ну, посмотрим. Помните, как приватизация, сколько было сломано хвалебных отзывов о бесплатной приватизации, о паях, значит, о бесплатной передаче значит, людям земельных наделов для обработки. Да, во что это вылилось? Это вылилось в такую, знаете, бомбу замедленного действия под государство. Поэтому я очень крайне осторожно к этому отношусь. И, ну, было бы хорошо, если бы, вот, так сказать, мои коллеги, их прогнозы подтвердились. Володимире, я б только рад був. Є перестороги у вас? Ну, в мене взагалі, я не погоджуюсь, в принципі, з колегою. Ну, будемо так говорити. У нас були в Україні за останні 30 років активи, які там на початку 90-х, 2000-х років у інвесторів викликали дуже велику зацікавленість. Там «Укртелеком»,
Одеський припортовий завод, а зараз на ці активи ми, в принципі, інвесторів не можемо знайти. Вони вже в мінусі загнані в збитки. І ті самі підприємства, які, ну, голубі фішки, будемо так говорити економічною мовою, вже нема нічого, все добито. Зараз, якщо, в принципі, сільське господарство, це будемо говорити так, хребет нашої зараз економіки, то хай цей хребет обростає вже в вигляді інвестицій якимось капіталовкладенням. Тому що якщо ми зупинимо зараз ще цей процес капіталовкладень в сільське господарство у вигляді інвестицій в землю, то я тоді не знаю, на що може наша економіка, в принципі, взагалі опиратися, на чому розвиватися, яке взагалі у нас економічне майбутнє в країні. Дякую. Так, давайте почуємо ще одного спікера. До нас долучається Світлана Осадчук, консультантка бюджетних питань Одеського регіонального відділення Асоціації міст України. Світлано, вітаємо, дякую, що ви з нами. Доброго вечора. Розкажіть, що буде з ціною на землю з огляду на те, що кількість гравців на ринку землі буде змінюватися вже з 24-го року, так? Ну, я хотіла насамперед зосередитись трошки на питанні, яке стосується саме надходжень від продажу землі органами місцевого самоврядування, оскільки я представляю Асоціацію міст України, а Асоціація міст завжди стоїть на, як говориться, на захисті інтересів органів місцевого самоврядування. І ми розуміємо, що саме із початком земельної реформи органи місцевого самоврядування отримали значний ресурс, тому що в комунальну власність були передані всі державні сільськогосподарські землі. І зараз в розпорядженні місцевих рад знаходиться дуже значна частина саме угідь, так, приблизно 10 мільйонів гектарів, це по всій Україні. І використовуючи цей ресурс, громади можуть отримати значні додаткові надходження. Адже сільськогосподарську землю вони можуть здавати в оренду, продавати поки що не можуть. Так? І знаємо, що продаж і оренда землі через електронні аукціони, це, власне, була частиною реформи ринку землі в Україні. І саме зараз місцева влада якраз може скористатися цим ресурсом. І знаємо, що і бачимо, що перші місяці з моменту запуску землі, ринку землі в Україні, вони продемонстрували, що саме земля є популярним товаром. Так, і саме дві третини тих аукціонів, які проводяться, це, власне, орендні аукціони і лише третина продаж. І хочу сказати, що ми бачимо, що Одеська область взагалі входить, як вже було сказано, в п'ятірку областей з найвищою стартовою ціною вартості лотів. І в нас, в нашій області, вважається, що найдорожча вартість річної оренди землі на Одещині, саме в нас вона сягає понад 11 тисяч гривень за один гектар. І вже наші громади цим користуються. Так, адже саме органи місцевого самоврядування, вони найактивніше оголошують аукціони. І наша Одеська область, вона увійшла, знову ж таки, до топ-5 областей в Україні, які найактивніше оголошують земельні аукціони. І хочу якби навести приклад, що за цей період, коли у нас вже діє ринок землі, то в нашій області вже відбулося понад 300 успішних земельних аукціонів. Це що саме стосується земель, які надає в оренду і може продавати органи місцевого самоврядування. Так, за підсумками яких до місцевих бюджетів у нас вже надійшло більше 105 мільйонів гривень при оголошенні початковій вартості 50 мільйонів гривень. Тобто ми бачимо, наскільки успішно місцеві ради, вони можуть користуватися цим інструментом, тому що розуміємо, що це такі досить значні надходження до місцевих бюджетів. І саме з цієї точки зору. Світлано, і ще, чому, як можна пояснити вартість оренди одного гектара землі на Одещині, так, найдорожчим 11 тисяч гривень? Як можна пояснити цю ціну, як вона формується?
Ну, ціна землі, вона у нас зараз, ми знаємо, що мінімальна ціна на землю, вона не може бути нижчою, іде на рівні нормативної грошової оцінки, яка залежить від місця і призначення землі. І зрозуміло, що ціни в різних областях є різними, вони залежать від нормативної грошової оцінки і орендної плати, яка сформувалася в конкретному регіоні. Ну, зрозуміло, що ціни також залежать і від місця розташування земельних ділянок, від якості ґрунтів і від конкуренції. І зрозуміло, що наша Одеська область в цьому плані, вона є такою особливою. Ось тому, що і саме від конкуренції знаємо, що попит на землю є значним, як показують уже перші місяці проведення саме реформи, да, цієї, яка вступила в дію. І саме вже це ринкова ціна, яка формується під впливом попиту і пропозиції на ринку. Якщо попит є, то зрозуміло, і ціна буде рости. Це ринок. І саме ці фактори, вони впливають на те, що ціна на землю є такою значною. Є значний попит на землю, це найперше. Почули вас, дякую, що долучилися. Світлана Осадчук була з нами на прямому зв'язку. От Олександре, як Світлана говорить, так, місцеві бюджети поповнюються. Ну, смотрите, ну, я не знаю, может быть, если бы мы общались тет-а-тет, ну, не тет-а-тет, а как-то... В студии, так, да, разом. Я как бы о своей громаде буду говорить. Угу. У нас есть 172 гектара государственной собственности земли в громаде. Нам не... там сантиметра не передали, понимаете, да? Поэтому у нас этот процесс как-то прошел мимо. Я не знаю, там, какие громады и как получили. То есть надо предметно говорить, в каких местах, значит, где получали эти земли. Потому что, насколько я знаю, даже по бывшему Овидиопольскому району таких земель не передано в громады. Понимаете, да? Поэтому, может быть, где-то на севере какие-то, значит, бывшие государственные элеваторы там, земли сельхоз, ну вот коровники, еще что-то, может быть, и были переданы. Это, конечно, для громад, которые испытывают дефицит бюджета, подспорье. Но я тоже не хочу, чтобы вот эти вот цифры, там, 105 миллионов прозвучали, они маленькие очень. У нас бюджет развития области где-то 230 миллионов, вот у нас 120 миллионов, и по области иметь от продажи госсобственности там 102 миллиона, это мало. Понимаете, да? То есть, ну, как бы, то есть, есть, когда одни так в общих цифрах красиво звучит, а вот на деле надо разбираться, да? Как, вы меня извините, конечно, может, я там адвокат дьявола в этом вопросе, ну, просто опыт так подсказывает, что у нас, как бы, хорошее все. Я проходил много таких вот вещей, когда, вот, уважаемый коллега говорит, мы были на первом месте практически в мире по вывозу сельхозпродукции. Сейчас там на пятом по пшенице. Ну, ситуация меняется. А, ситуация меняется почему? Ее же надо анализировать. Поэтому, значит, почему припортовый завод залег? Он был в государственной собственности. Я как государственник по натуре. Значит, он и в государственной собственности приносил очень большие деньги. А припортовый завод – один из составляющих сельского хозяйства. Вы же вывозите зерно первого класса очень мало, практически не вывозите. Вывозим зерно второго, третьего. Так это прекрасная пшеница второго. Это прекрасная пшеница, но, к сожалению, цена на нее не такая, как на первый класс. А первый класс вообще не покупает никто. Понятно. Подорого. Да, ну, видите, просто у нас нет, у нас покупают у других, почему-то у нас не покупают. Поэтому вопрос этот немножко... Отсюда же тянется, почему у нас, допустим, очень хорошо произрастает пшеница и другие злаковые культуры, потому что менее надо вкладывать в них. Животноводство на нуле, растениеводство, это вообще мы там овощеводство забыли о нем и так далее. То есть сельское хозяйство состоит не из одного там пшеницы. До речи, и так до речи. Далее, да. Сейчас, можно я продолжу так. Дальше, да. Поэтому вопрос, почему не, вот еще раз говорю, на примере, хороший коллега пример привел припортового завода. Я могу сказать о том, как они работали, как они приносили в доход государства. И это же удобрение, которое они для того же сельского хозяйства. Сознательно было банкротчено. Сознательно. Поэтому это не пример. Сознательно государственное предприятие было доведено до банкротства, а когда уже действительно... Так они все сознательно доведены, да, до банкротства, да, в нашей стране, да, к сожалению, не только припорно. К сожалению, да. Значит, поэтому я так думаю, что если бы
государство как рачительный хозяин занималось этими вопросами, он бы до сих пор работал. И если бы передали действительно людям, которые могли на определенных условиях поднять это производство, это тоже было сделано. Но у нас, опять же, в этом вопросе было очень много политики вокруг этого. Поэтому вот оно произошло так. И, к сожалению, я еще раз говорю, я сторонник этих рыночных механизмов, продавать надо, и нам, но, опять же, если мы будем, как вот однобоко подходить к этому вопросу, к сожалению, я, вот хорошо, если бы я ошибался, мы можем потом проявить, вот в этой студии встретимся, дай бог, через 2-3 года, и будем сетовать на то, що, як звичайно, все це у нас щось не так сознательно. А може, навпаки, будемо обговорювати. Палки в колеса. Давайте про тваринництво. Ви згадали міністр аграрної політики і продовольства України Роман Лещенко, що заявив, що в цьому році акцент держпідтримки буде зміщений на тваринництво, оскільки саме ця галузь вже 30 років має падіння показників. Водночас запит агросектору свідчить про готовність аграріїв розвивати цю галузь за умови прогнозованості з боку держави. А чого очікують ваші колеги, які займаються тваринництвом? Є якісь розмови? Тваринництво глибоко збиткове. Так, тому останні не будуть займатися, навіть за підтримки. Ну, дивіться, от той же Роман Лещенко, навіть я з ним зустрічався, у них позиція така, що ми дуже високо конкурентні на фоні того ж самого Європейського Союзу, наші аграрії. Чим він це підтверджує? З чим? Зерном? Чи? Ну, взагалі, в цілому. Взагалі. Він підтверджує це тим, що ми не даємо дотацій і виробництво вигідне, економічно рентабельне. А там все засноване на дотаціях, тобто якщо їх не буде, цих дотацій, вони збанкрутують в тому ж самому Європейському Союзі. Там дуже давно і дуже десятиліттями підтримка йде держави цього збиткового, в принципі, бізнесу по всьому, я думаю, по всьому світу він практично, мабуть, думаю, що збитковий. Тому що основа його – це корма, а корма дуже дорогі, там по $300 тонна зерна – це дуже дорого. Володимир, до вас питання правові. Так, перше, це щодо роботи нотаріусів. Ми так попередньо зустрічалися з вами, говорили, не знають, як оформляти, багато ще не знають. Більше вже знають. Звичайно. Розкажіть. Вже ці речі, звичайно, налагодились, вже там все більше нотаріусів беруться за ці угоди. Якщо раніше там тобі треба було ще пошукати ту людину, яка дійсно може договір купівлі-продажу земельної ділянки провести до кінця, то зараз таких нотаріусів все більше і більше, і зараз вже ці речі, в принципі, цілком зрозуміло. Але з вашого дозволу трошки повернуся до того, що говорила колега з приводу ринку землі. Тут дуже важливо розрізняти ось які речі. Ринок землі, оці електронні майданчики, можна продавати землю сільськогосподарського призначення некомунальної власності. І то тільки добровільно. Тобто, якщо людина, пайовик, хоче комусь здати свою невеличку ділянку, він може сам це зробити, але тільки якщо хоче. Заставити його не можна. Якщо це земля державної або комунальної власності, то її продати так не можна взагалі. Її можна тільки здати в оренду. І саме це пояснює більшу кількість договорів оренди через електронні майданчики, ніж договорів купівлі-продажу. Просто через те, що такий величезний масив, а там дійсно у свій час передавалося масово землі державної власності з комунальну, і просто тим пояснюється, що цей величезний масив, він не може бути проданий взагалі. В тому числі і через майданчик Прозоро Сейлс, Прозоро Продажі. Що ж стосується земельних ділянок не сільськогосподарського призначення, то тут, в принципі, таких обмежень немає. І земельні ділянки, які перебувають, до прикладу, в комунальній власності, вони можуть бути продані через цей електронний майданчик, якщо це не землі сільськогосподарського призначення, і вони знаходяться там всередині населених пунктів. Тобто тут, за моїм припущенням, може бути більше договорів купівлі продажу, якщо це не стосується там сільського господарства. Наприклад, для забудови. Да, тут може бути їх більше. Але хочу звернути увагу, що той самий майданчик Прозоро продажі, він не дав таку детальну розбиту статистику. Є лише такі голі, загальні цифри. Оце до того, що говорив мій колега. В кожному випадку треба розбиратися, і в кожному випадку будуть різні цифри, буде різна економічна рентабельність.
Але дійсно, в деяких випадках, особливо, якщо це стосується договорів оренди земель сільськогосподарського призначення або, наприклад, продажу земель не сільськогосподарського призначення всередині населених пунктів, таких як, наприклад, там Одеса або наближених до великих населених пунктів земельних ділянок, то в такому випадку може бути дійсно економічна якась рентабельність, і місцева рада може заробити якісь додаткові гроші, про які дійсно можна тут говорити. Ще одне питання до вас щодо пілотного проєкту, щодо внесення відомостей до Держгеокадастру про земельну ділянку сертифікованими інженерами-землевпорядниками. Відтепер розробники документації землеустрою отримують можливість вносити відомості до Державного земельного кадастру самостійно. Чому? Ужасна практика. Ужасна практика. Хочеться, щоб пояснили. Да, значить, ведет к воровству землі. Сразу говорю. Значит, у нас вот так оформлено, кстати, на землях государства, значит, 64 гектара оформлено левым путем вот такими кадастровыми номерами. И там уже к нам приходят всякие, извините меня за выражение, жучки, значит, которые вот таким опытом, значит, это уже наша земля, давайте с вами торговаться. Последний момент. Один там деятель в Червоном хуторе вот так вот через самостоятельных геокадастра оформил землю, которая является коммунальной собственностью, и нами планировалась под детский сад. Понимаете, да? Поэтому я не знаю, как мой коллега оценит. Чистая схема вывода земли. Давайте паузу зробимо, запам'ятаємо. Так, в нас є дзвінок, щоб не втратити слухача. Алло, вітаємо вас, добрий вечір. Добрий вечір. Так, говоріть, ми вас слухаємо. Алло, ви нас чуєте? Алло, добрий вечір. Ви в ефірі, в прямому ефірі. Слухайте, будь ласка, в слухавку і говоріть з нами. Ми вас слухаємо. Так, на жаль, не вдалося нам поговорити. Володимир, ваша думка щодо цього реєстрації? Я навіть нічого додавати не хочу до того, що сказав колега. Тут, це ж навпаки, це було придумане для того, щоб не було схем, щоб не було хорошенька, ніякої... плотненька дорожка к рейдерству земельному, хоч би я... Ну, їх роботу хтось оплачує? От, розумієте, їх роботу хтось оплачує? От, коли вносять кадастр, треба розробити проєкт, все, розумієте, ну... Это помните, вот Тимошенко была премьер-министром, бесплатная приватизация, когда значит, нагибали частных землеустроителей, чтобы они оформляли бесплатно значит, документы на вот эту вот бесплатную приватизацию. В итоге цены на услуги землеустроителей возросли ровно в 2-3 раза, понимаете, да? Это, вот, ну, это еще ничего, это хоть там нормально люди получили там землю. А сейчас это вообще как бы, ну, правильно, рейдерский захват земли, без вообще учета местных интересов и других вещей, которые могут, вообще без интересов громады и без интересов людей, которые там, ну, рядом живут или проживают на этом месте. А ось законопроєкт про множинне громадянство, який в кінці минулого року ми так отримали, це також шлях, щоб іноземцям дозволити купувати землю в Україні. Ваша думка, Володимир? Цілком імовірно. Бо ж там питання референдуму тільки вирішить, дозволимо ми іноземцям продавати чи не дозволимо. А на референдум, ну, невідомо, коли щось у нас винесеться, так, і... коли такий механізм, можливо, буде працювати, а ось законопроєкт це... Залежить від того, якщо відверто, я не особливо детально не вивчав законопроєкт, що стосується громадянства, але теоретично такий варіант можливий, коли іноземець, набуваючи громадянство України, фактично набуває всіх прав, які надає йому цей статус, в тому числі політичних прав, в тому числі прав отримувати, до прикладу, земельні ділянки у власність, нехай і в певних межах, і там починає певним чином скуповувати ці земельні ділянки. Але знову ж таки,
Я зараз говорю теоретично, я просто цей законопроект саме про громадянство, в якій формі це буде відбуватися, який обсяг прав буде у цьому множинному громадянстві, да? Чи буде він такий самий, чи можливо там щось буде змінюватися, я цього детально не вивчав, тому я зараз 100% висновків робити не буду, але теоретично це можливо. Володимире, я думаю, що не бачу сенсу великого. В принципі, з 24-го року вже дозволяється юридичним особам так купувати землю. В принципі, у наших юридичних осіб, українських, там є вже механізми, яких власники іноземці вже по 20 років, 25 років вони працюють в Україні. І тут інше питання, в принципі, якщо людина там з Голландії, з Німеччини приїхала 20-25 років тому назад, вклала в економіку України дуже багато сил, сплатила багато податків, можливо, він і заслуговує отримати це громадянство і там отримати це право якісь ділянки там купити землі. Це таке, це треба обговорювати, в принципі, таке питання досить непросте, я думаю. Олександре, 30 секунд і ваша думка з приводу цього. З одної сторони, правильно, коллеги, нічого плохого в этом нет. Единственное, щоб це не превратилось, как Кипр, золотой парашют. Знаете, вот определенную сумму ты вкладываешь, получаешь гражданство и все. А если есть определенные условия, действительно, у нас многие фирмы имеют иностранные, поэтому мы там закрываем глаза на одно, а по сути это действительно... Ну, они же зернотрейдеры вывозят через 2-3 там американские компании, все зерно стекается через них, и по сути это тоже такая вот форма. Понимаете, вот не, когда мы хотим что-то сильно уже забюрократизировать, но все равно находятся пути преодоления. Так сделайте людям действительно упрощенную вещь для того, чтобы капитал пришел в Украину и все работал верно. Вот и все. Почула ваші думки. Дякую, що завітали. Володимир Слідзюк, Володимир Кошельник та Олександр Орлов були цієї години. Спасибі вам. Далі світові новини, а потім зустрічаємось знову в цій студії вже з новою темою. Данія додатково виділить 22 мільйони євро на безпеку України. Ця тема в ефірі скоро. Зараз світові, не перемикайтесь.